Справжня українська зима. Міста без опалення, на дорогах тиснява. Дешевий і дефіцитний. Чому з полиць магазинів зникають соціальні сорти хліба? У зоні стихійного лиха росте кількість жертв лісових пожеж у Каліфорнії. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Торнер. Добрий день. 8 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни протягом доби. Минулося без втрат. Найбільшу вогневу активність окупанти виявили на Приазов'ї. З БМП обстрілювали позиції поблизу Чермалика. На інших ділянках ворог інтенсивно бив із гранатометів, а по Кримському – з мінометів. Сьогодні бойовики атакували в районі Красногорівки під Донецьком. Минулої доби двох найманців знищено, п'ятьох поранено. Від обстрілів бойовиків страждають не лише військові, а й мирні жителі. Наш кореспондент Геннадій Вівденко розкаже більше. Колишній шахтар Георгій зараз у лікарні Курахового. Відтепер 3-4 тижні він пробуде у ліжку. Одна нога прострелена, друга травмована ворожою кулею. Характер ранення сквозної огнестрільне. Пуля пройшла на виліт, вдарила в ліву ногу, в чашечку. Остався, ну, теж гематома залишилася. Георгій не перший, хто тут лікується із пораненнями в результаті обстрілів бойовиків. Було такий великий проміжок часу, що взагалі ранені не поступали. А от це от участилися. Перший, другий. Так що, опять, видать, обострилася ситуація. Дружина Георгія Наталя показує місце, де був поранений її чоловік. Вискочила от в цю сторону, ударила сюди, вивернулась, вискочила от з ноги, от вона. Ну, звісно, все в крові. Я нічого ще не убирала. Подвір'я перерите вибухами ворожих снарядів та куль. Уже міняли дах помешкання після мінометного обстрілу бойовиків. Подружжю весь час вдавалося уникати біди. Та ось на п'ятий рік війни Георгію не пощастило. В цьому дворі ціла колекція після обстрілів бойовиків. Звідки летіло, здогадуватися не треба. Ось там неофіційною назвою «Терикон Крокодил». Він контролюється незаконними збройними формуваннями. Українських позицій тут взагалі немає. Але противник, не розбираючи, веде вогонь і по мирних громадянах, хоча добре знає, що саме цивільні тут проживають. Бой длився около 2-3 часов. Противник застосовував заборонену мінським домовленостям зброю, міномети, СПГ, крупнокалібрні пулемети, отрабатував по нашим позиціям. Противник зазнав значних втрат після вогню у відповідь наших захисників. Георгію ж лікувати ноги ще 3-4 тижні, за словами лікарів. Просто в палаті пораненого український бойовий офіцер консультує, як тепер отримати матеріальну допомогу та розпочати власний бізнес за допомогою міжнародних організацій. Нехай навіть у такій ризикованій зоні. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Руслан Рев'ю, телеканал «Інтер» із Донецької області. Авіація Об'єднаних сил відпрацювала повітряні удари по противнику на Донбасі. Під час навчань літаки та вертольоти завдали умовних ударів по рухомих і нерухомих наземних об'єктах ворога, йдеться у повідомленні штабу. Там також зазначили, що маневри минули успішно, адже вдалося вразити усі визначені умовні цілі. На технічній території військових складів Вішні виявили безпілотний літальний апарат. Про це повідомили в Міністерстві оборони. Квадрокоптер знайшли на землі поблизу сховища. Його передали до СБУ. Тривають слідчі дії. Днями схожий інцидент стався неподалік арсеналу на Кіровоградщині. Військові одразу ж посилили його охорону. У Міноборони застерігають, що без попередження збиватимуть безпілотники над стратегічними об'єктами, а їхніх власників будуть притягувати до кримінальної відповідальності. Після вибухів на арсеналах Вічні та Калинівці військові припускають, що диверсії були здійснені саме за допомогою цих пристроїв. Велика пожежа спалахнула цієї ночі у Києві. В Оболонському районі загорілися склади з автомобільною оливою. Загалом полум'я охопило 280 квадратних метрів. На місце займання прибули 12 бригад рятувальників, правоохоронці та медики. Попередньо ніхто не постраждав. Сторож складів устиг вийти з приміщення, щойно спалахнув вогонь. Причини пожежі та розміри збитків наразі встановлюють слідчі. До України прийшла зима. З самого ранку замітає Київ. Синоптики попередили, у столиці випаде до 6 сантиметрів снігу. На багатьох ділянках уже чатують комунальники. Снігоприбиральна техніка виїхала на дороги.
Також погоду очікують у центральних і північних регіонах. Водіїв просять утриматися від поїздок через чисельні затори та велику кількість ДТП. А в «Укравтодорі» створили гарячу лінію. Репортаж про ситуацію на автошляхах у нашому наступному випуску новин о 17:40. Прем'єр Володимир Гройсман гостро розкритикував роботу міських голів, які зірвали підготовку до опалювального сезону. На засіданні Кабміну очільник уряду наказав якомога швидше подати у будинки тепло та пригрозив чиновникам звільненням із посад. Прийняли рішення 5 жовтня про те, щоб розпочати опалювальний сезон. Все дотягнули до останнього і потім починають над людьми знущатись. Ну, я вимагаю просто поставити цьому край. А якщо мова йде про те, що якісь мери не вміють це зробити, будемо звертатися до парламенту, відсторонювати їх від займаних посад. Нагадаю, нині частково без тепла залишаються 7 українських міст. Мерзнуть Харків та Шепетівка на Хмельниччині. Відсьогодні на вимушених канікулах учні Херсона. У Смілі на Черкащині оголосили надзвичайний стан. Там не обігрівають ані школи, ані лікарні. Діти на канікулах, а в медзакладах уже зо 2 тижні не проводять планових операцій. Від учора ж пацієнтів взагалі споряджатимуть додому. Напередодні місцеві мешканці перекрили 3 виїзди з міста, а вже сьогодні планують пікетувати «Нафтогаз» і «Кабмін». А от у Кривому Розі, де напередодні майже півміста було без тепла, запустили всі котельні. Натомість через зрив початку опалювального сезону поліція Дніпропетровської області відкрила кримінальне провадження. Запізніле теплопостачання закладів соціальної сфери правоохоронці кваліфікують як службову недбалість. Відповідальними за це може загрожувати до 5 років в'язниці. Для того, щоб встановити, хто саме винен в цій ситуації, треба провести відповідні слідчі дії. І трохи пізніше ми будемо вже мати певну інформацію. Висотки замість хрущовок. У Міністерстві регіонального розвитку підготували законопроект, який дозволить зносити застарілі будинки цілими мікрорайонами і зводити на їхньому місці сучасні житлові комплекси. Чого чекати від будівельної революції, розкаже Ольга Клюєва. Потрощені стіни, обвалена стеля, аварійні електрика та каналізація. Олена розповідає, у їхньому будинку часто знімають моторошні кадри для кліпів та кіно. Сиро, холодно, грибок там. Падає з криші постійно, особливо як іде дощ, там воно протікає і сипеться навіть штукатурка. Ви ж бачили, ходили, що там на вильот скоро небо буде видно. 10 сімей з дітьми багато років заручники цього страхіття. Сирість та грибок, якими просякнути всі стіни, вже позначилися на здоров'ї дорослих та малюків. Утім, переселятися з аварійної будівлі в інший район мешканці не згодні. В любое, конечно, я не согласна. Почему? Я 62 года здесь живу, я в любое пойду. Людський фактор – це той чинник, що поховав не один проект оновлення житлового фонду. Інвестори готові знести сотні застарілих будинків і звести на їхньому місці нові житлові комплекси. Втім, законодавство забороняє це, якщо бодай один з мешканців проти переїзду. Правильно людям об'ясняти, причому не настаивать, а об'ясняти, предлагать і заинтересовать. Якщо люди будуть видеть, що вони нічого не потеряють, а тільки приобретуть вигоду, а зараз це якраз може стати для них очень желаемым как бы выгодой, поскольку они могут получить взамен больше какую-то часть квартир, квадратных метров. И таким образом они могут получить более качественный дом с хорошими инженерными современными коммуникациями, теплый и энергоэффективный. Получить согласие всех жильцов 100%. А это, будем говорить, если так реально, то это невозможно, поскольку все равно найдется одна баба-яга, которая скажет «я против». Саме тому у новому законопроекті урядовці пропонують дати право будівельним компаніям зносити будинок, якщо принаймні 75% його мешканців прагнуть переїхати в новий. Дуже важливо те, що цей законопроект сьогодні ми максимально з всіми сторонами обговорювали і максимально включили всі проблемні питання, куди розселяють, хто отримує, в якому качестві житло отримує. Ми вже вийшли на фінішну пряму. У новому законопроєкті передбачені пільги для забудовників, тому очікують, що інвесторів не бракуватиме. І тисячі українців отримають шанс переїхати із застарілих часом аварійних будинків у нові квартири. Щоправда, для цього треба, щоб депутати підтримали кабмінівський законопроєкт. Ольга Клюєва, Павло Лисенко, новини телеканал «Інтер».
Українці збирають підписи за скасування національного переліку ліків. Відповідну петицію до президента нещодавно зареєстрували кілька пацієнтських організацій. Там стверджують, нацперелік медикаментів, які має безкоштовно надавати держава, буквально краде життя тисяч українців. Найбільше страждають люди з рідкісними захворюваннями. Подробиці дивіться далі. Їй 22, вона розумниця, красуня і вчиться на економіста. Здається, студентці Дар'ї можна лише позаздрити. Але ось уже 10 років її життя залежить від ліків. Ювенільний ревматоїдний артрит. Це заболівання проявляється тим, що воспаляються сустави, набухають, болезненість, іноді піднімається температура суставів. Захворювання рідкісне, такі ще називають орфанними. Двічі на місяць Даші потрібна ін'єкція ціною в $1000. І так усе життя. Раніше такі ін'єкції дівчині забезпечувала держава, та нині вона змушена купувати ліки самостійно, дешевші та менш дієві. От вип'єш раз в неділю, на наступний день після того, як вип'єш, або одразу ж я лежала з 38, рвало. Буває раз отак по щелчку, завтра я встаю, все, мені вже плохо. Ін'єкції для Даші та інших пацієнтів з таким діагнозом не закуповують, відколи з'явився національний перелік ліків. Коли його запускали 2 роки тому, про цей документ у МОЗ говорили так. Наша мета – це є гарантувати забезпечення потреби лікарських засобів, які є в національному переліку. А ті залишки коштів можемо тоді закуповувати ліки, які є зареєстровані в Україні. Та на практиці грошей на орфанників просто не вистачило. Національний перелік не має досить коштів для закупівлі таких пацієнтів ліків. Ми хочемо, щоб орфані були виведені із-під дії національного переліку. Призупинити і переглянути нацперелік. Про це пацієнти просять у петиції до президента. Натомість ліки від рідкісних захворювань пропонують купувати коштом місцевих бюджетів, як це було раніше. Є програми, депутати виділили гроші, і вони не можуть їх реалізувати, тому що чиновники на місцях кажуть, ми не можемо купити. Тобто завтра прийде КРУ і скаже, на якому основанні ви купили. Андрій Путніков – один з небагатьох хворих, хто ліки отримує. Його діагноз – акромегалія. Увеличується розмір ноги, руки, зміняються черти лиця. 50% пацієнтів доживають до 40 років. Слідуючі, кому повезе, вмирають в діапазоні 45-50 років. Ін'єкції для Андрія і ще 4 хворих на Київщині цьогоріч закупили коштом облбюджету. Урешті областей продовжують посилатися на список МОЗ. Наразі в активістів є 3 місяці, щоб зібрати 25 тисяч підписів за перегляд нацпереліку. Тим часом кількість рідкісних діагнозів невпинно зростає. За неофіційними підрахунками таких людей 5% від цього населення України. Поліна Спасенко, Олексій Шматов, Даніель Косаковський. Новини, телеканал Інтер. У Києві дефіцит дешевого хліба. Куди та чому зникають з полиць магазинів його соціальні сорти і чи будуть їх продавати наступного року, з'ясували наші журналісти. Соціальним хлібом столичні мафи почали торгувати близько 3 років тому. Тоді торговельних точок по місту було близько 200. Однак сьогодні люди скаржаться, хліб за низькими цінами більше не продають. Ну, у нас по 4-15, хліба вже давним-давно немає. Ви знаєте, які в нас пенсії, і скільки можна хліба купити? Я як цей хліб, батон куплю, я його на 3 дні розтягаю, я навіть хліба не можу наїстися. Добрий день, а скажіть, будь ласка, чи возите ви соціальний хліб? Ні, соціального ні. Крамничок, в яких у столиці ще можна придбати недорогий хліб, залишилося близько 70. Біля них пенсіонери шикуються в черги від самого ранку. Іноді навіть до відкриття. Чи є у вас соціальний хліб? Продали. А був? 9 годин стою. І люди, ну, може бути першими. А там, що далі, можуть і не достатися ще людям хліба. Так що буває 16, 17, ну 20, ото людей, що візьмуть. Пенсіонери розповідають, у цей МАФ на Дорогожичах хліб підвозять близько 11 ранку. Однак цього разу машина приїхала після опівдня. Та побачивши знімальну групу, вантажник заніс замість соціального фірмові батони. І поїхав. Так сьогодні буде він чи не буде? Попитайте в хлібну. Він розвернувся і поїхав. Якби документи були в порядку, то він би не втік. Він може лівий товар привіз, от він і втік. Лівий товар. Якби не було, він би не втік. За роз'ясненням ситуації ми звернулися до постачальника. Можливо, людина просто розгубилася і людина не очікувала. Зараз такий ажіотаж склався через те, що в деяких точках його більше немає.
І на підприємстві, і у міській раді столиці розповідають, у більшості МАФів немає соціальних сортів, бо за угодою сплив термін їх реалізації. Договір хоч і укладений на 5 років, пільговий хліб у кіосках продавали лише 3. Інвестор погодився продавати такий хліб по такій ціні, для того, щоб потім в майбутньому могти працювати ще мінімум 2 роки на цьому місці. Утім, наступного року, кажуть чиновники, кияни без соціальних буханців не залишаться. Інвестиційна комісія при Київській міській державній адміністрації прийняла рішення про повторне проведення відповідного конкурсу для того, щоб на подібних умовах подавався соціальний хліб. Ціни швидше за все, що будуть збільшуватися, але разом з тим, я думаю, що ми знайдемо формулу, згідно якої будуть продаватися, я думаю, мінімум десь 35-40% знижку від середніх цін, які є на сьогоднішній на ринку міста Києва. У КМДА допускають, що у 2019-му за пільговими тарифами киянам зможуть запропонувати і інші продукти харчування. Юлія Касян, Володимир Самченко, Василь Миновщиков. Новини телеканал Інтер. А в Івано-Франківську черги по черствий хліб. Щоб придбати буханець сумнівної якості, люди їдуть з усього міста, бо він удвічі дешевший, аніж свіжий. Хто і навіщо купує задавнену продукцію, розкажуть мої колеги. Територія місцевого хлібокомбінату, поруч невеличкий кіоск. Покупців тут щодня хоч греблю гати. Люди вистоюють чималі черги, щоб придбати черствий буханець. Файні батони, бачите. Оцей дарницький, файний. 82-річний пан Михайло приїхав за покупками з другого кінця міста. Взяв одразу кілька буханок. Те, що хліб м'яко као чи не першої свіжості, пенсіонер знає. Але на нормальний, не черствий у дідуся грошей не вистачає. Будемо їсти, а що? Та не стає грошей, не? І пан Михайло у цій черзі не єдиний, кому нині свіжий хліб не по кишені. Перше, на що звертають увагу тутешні покупці – не якість хліба, а його ціна. У кіоску вона удвічі нижча, ніж у магазині, адже вся продукція тут протермінована. Цього й не приховують, відповідне повідомлення є на вітрині. Щоправда, постійні покупці вже навчилися вибирати хліб, який ще можна їсти. Не сажмо, а то вже сажмо, не бачите, от круглий, от подивіться, який хліб. То вже розпарений. І вони так зжимаються. Що продають протермінований хліб, на хлібокомбінаті заперечують. Непросрочений хліб – це хліб, який сьогодні минає термін реалізації його. Сьогодні минає. Тобто ми так... На ньому було написано на кіоску, ну, просто... було вложено. Тут продається просрочений хліб. Ну, напевно, неправильно написали. Реалізація протермінованої продукції категорично заборонена, кажуть представники Держпродспоживслужби. Законодавство говорить чітко і зрозуміло. Протермінована продукція харчових продуктів заборонена і не підлягає реалізації. Якщо є випадки щодо реалізації хлібобулочних виробів з перевищеним терміном реалізації, ми можемо провести позапланову перевірку, яка регламентується відповідним діючим законодавством. Зокрема, це може бути скарга споживача про те, що в даному випадку йому продали хліб неналежної якості, протермінований. Та навряд чи хтось із покупців цього кіоску напише таку скаргу. Сьогодні хлібний кіоск не працює. Його поспішно закрили минулого тижня. Та як написано ось у цьому оголошенні, зробили це тимчасово. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Ізраїль та Хамас домовилися про припинення вогню. Угода була досягнута за посередництва Єгипту. Як довго триматиме перемир'я, поки невідомо. Представники палестинських угруповань заявили, що не порушать його першими. Міністр оборони Ізраїлю Авігдор Ліберман заявив, що не підтримує припинення вогню. Ескалація між Ізраїлем і палестинцями почалася на наступний день після того, як у секторі Газа загинули 7 палестинців і 1 ізраїльський військовий. Тоді в обидва боки були випущені сотні ракет. Загинуло 5 мирних жителів. В Ізраїлі під обстрілами опинився південь країни. Тамтешні жителі влаштували акції протесту проти перемир'я з палестинцями, назвавши його капітуляцією уряду. До 50 зросла кількість жертв лісових пожеж у Каліфорнії. Більшість із них – мешканці містечка Парадайз, дощенту знищеного вогнем. Там вигорело майже 7 тисяч будинків. Десятки людей досі вважаються зниклими безвісти. Тож кількість загиблих може виявитися більшою. Нагадаю, пожежі в Каліфорнії вирують уже тиждень. Їх назвали найбільш руйнівними за всю історію штату. Уже згоріло майже 80 гектарів лісу. Президент США Дональд Трамп оголосив регіон зоною стихійного лиха.
CNN подав до суду на Дональда Трампа та ще 5 чиновників його адміністрації. Телеканал вимагає повернути в Білий дім кореспондента, якого позбавили акредитації через сварку з президентом США. Минулого тижня на прес-конференції репортер Джим Акоста поставив Трампові питання про мігрантів з Гондурасу і втручання Росії в американські вибори. Президент заходився з ним сперечатися, а коли журналіст відмовився сісти на місце, в нього забрали мікрофон. І наступного дня позбавили акредитації. У CNN це вважають порушенням свободи слова. За 50 мільйонів доларів у Женеві продали рідкісний рожевий діамант. За словами представників аукціонного дому, це рекордна ціна для такого каменя. Коштовність Pink Legacy завважки 19 каратів придбала американська ювелірна компанія Гаррі Вінстона. То був найяскравіший рожевий діамант, який коли-небудь продавав цей аукціонний дім. Цей камінь для мене як Леонардо да Вінчі серед діамантів. Я не думаю, що є щось краще. За свої 50 років у Крістіс я ніколи не бачив каменя такої якості. Я навіть гадки не мав, що таке існує. 32 тисячі доларів за послання Альберта Ейнштейна в Єрусалимі на аукціоні продали лист Нобелівського лауреата до сестри. Написаний він 1922 року і примітний тим, що знаний учений висловлює в ньому побоювання щодо посилення у Німеччині антисемітських настроїв. І це за 10 років до переходу влади України до рук нацистів. Ім'я нового власника артефакту не розголошують. Справжній робокоп стежив за порядком під час саміту АСЕАН у Сингапурі. Робот-поліцейський зустрічав гостей біля входу до виставкового комплексу, де збиралися лідери азійських держав. Апарат вільно рухається й обладнаний камерою, тому може транслювати те, що бачить, до пункту охорони. Саміт АСЕАН розпочався напередодні і триватиме до 15 листопада. Своє 70-річчя відзначає сьогодні принц Чарльз. Напередодні спадкоємець престолу відвідав один із численних святкових заходів з нагоди його ювілею. У лондонському театрі «Паладіум» улаштували шоу «Розважені та вражені». На ньому зібралося чимало британських зірок. Серед інших – актор Ровен Аткінсон, співачки Кайлі Міноуг та Шеріл і навіть відомі телевізійні ляльки. У Києві колишній воїн АТО створює цілковито реалістичних ляльок «Реборн». На вигляд вони наче справжні немовлята. Для чоловіка таке захоплення стало ефективною реабілітацією. Як народжуються неймовірно правдиві іграшки, бачила Катерина Сривкова. Рожеві щічки, ледь помітні судинки під шкірою та тонке дитяче волосся. Ляльок, які виготовляє Сергій Бондар, легко сплутати зі справжніми немовлятами. Такі майже живі іграшки називають ляльками «Реборн». Буває таке, що в маршрутки місце вступають, в метро. Буває таке, що з сумки достаєш, знову, так, зі сторони дивляться на те. Реборн в перекладі взагалі відродження. З вінілу, із силікону народжується нова маленька дитинка. Уже третій рік поспіль Сергій намагається відновити здоров'я. У 2014-му його мобілізували першою хвилею. Протягом року Сергій служив у 1-й окремій танковій бригаді водієм-механіком. Тепер бореться із наслідками підриву у танку. Не дуже хочеться згадувати те, що було. Контузія черепно-мозгова, проблеми з серцем, зі спиною. Тепер реабілітацією стало лялькарство. Заготовки для реборнів Сергій замовляє в Америці. Потім розмальовує спеціальними фарбами, відтворюючи найменші деталі. Голівка дається найважче. Необхідно закріпити кожну волосинку окремо. В руках Сергія такі штучні малята неначе оживають. Дивишся на діток, дивишся на фотографії, дивишся на живих діток, да, які на вулички граються. Там щочки красні, там синіше, там красніше, там розовіше, там жовтіше. Це все запам'ятовуєш і переносиш на ляльку. Навчила магічного ремесла Варвара. Вона створює ляльки вже понад 15 років. Війна змінила і її долю. Жінці довелося тікати з рідного Донецька.
Мне нужен был помощник для того, чтобы прошивать волосики, так как это очень сложно. Он быстро это схватил, у него стало получаться, причем очень хорошо получаться. И я решила учить его дальше. Реборнов можно либо любить, либо они могут совершенно не нравиться, их бояться. То есть равнодушными они не оставляют никого. Таких ляльок не купують, а всиновлюють. У Сергія вже є шанувальники, і чоловік планує надалі вдосконалювати свою майстерність. Катерина Сирокова, Юрій Романюк, новини, телеканал «Інтер». Такі головні новини на цю мить. Вечірній випуск вже готується до ефіру. Гарного вам дня, бережіть себе, не мерзніть. Побачимося завтра.